Мене дивує, чому представники влади не відповідають на це елементарне питання. Журналіст задає дуже просте питання. Дефіцит бюджету більше 200 мільярдів. Де ви візьмете гроші на покриття дефіциту? Стоїть голова фінансового комітету, розказує, не знає, де взяти. Сидить голова президентської фракції, розказує, де взяти. А як ви збираєтесь країною керувати? Це ж ну що ви знову тінь на плітінь наводите? Слухайте, я прошу дати чітку відповідь. Де ви візьмете гроші на виплату пенсії? Я вам сразу доложу. Ви можете відповідати. Я би на місці міністра фінансів сокращав би розходи. Я питаю у вас, як керівника фінансового комітету. Що би я зробив вместо міністра фінансів? Я би сокращав розходи. Де ви візьмете гроші? Ні, ну посмотри на нього. Ну ви ж повторяєте один і той же вопрос, не слышите ответ. Тому що ви розкройте уші. Дякую. На що? На які програми ви пропонуєте скорочення? На які програми? Капітальні видатки. Ви знаєте, що захищені статті бюджету не скорочуються. Коротше, це капітальні видатки. Які конкретно капітальні видатки? Це ми очікуємо від міністра фінансів. Оголошую. Чому тоді з інших джерел візьме гроші? Окей. Чому тоді в проєкті бюджету ви займалися цими питаннями 5 років? Ви знаєте прекрасно, що робити. На адміністрацію президента, на Верховну Раду, на правоохоронні органи. На яку адміністрацію президента? Чому ви не скорочуєте там видатки? Що ви говорите зараз? Все, все, все.